Комунальне підприємство «Вода Донбасу» – основний постачальник води до міст Північного Донбасу. Серед споживачів і Слов'янськ, які на 70% забезпечуються водою Донбасу. Декілька років тому місто закуповувало у підприємства до 56 тисяч кубометрів води на добу. Наразі споживання скоротилося майже вдвічі. Ліміт залежить від проплат. Но последнее время он составлял по городу Славянску порядка 27-30 тысяч метров кубических в сутки. Поэтому сказать, ну, достаточно-недостаточно, учитывая то, что спрос на воду есть, и не во всех районах города она бывает круглосуточно, значит проблема с водой есть. Останнім часом водоканали не квапляться розраховуватися за вже спожиту воду. І борг з кожним місяцем зростає. Серед боржників і Словміськводоканал, борг якого наразі складає майже 3 мільйони гривень. На думку директора «Води Донбасу», щоб Слов'янськ отримував воду без перебоїв і в потрібній кількості, мало сплатити борг. Необхідно провести роботи по заміні сітей водопроводних, каналізаційних. Замені, звісно, обладнання, хоча частина там вже зроблена по заміні іменно обладнання на ВНС-ках. Ну і обов'язково, в першу чергу, зробити очисне сооруження. Тоді город буде з водою. Друга фільтрувальна станція підприємства розташована в селищі Донецьке. Тут же мешкають більшість робітників. Окрім виробничих проблем, людей хвилюють проблеми суто побутові, а саме відсутність аптеки, ФАПу, а також зруйновані дороги. А найголовніше, в селищі немає дитячого садка, тож батьки змушені возити дітей до сусіднього райгородку. Про ці та інші проблеми робітники підприємства розповіли представникам громадської ініціативи «Наш регіон». Есть такая программа, и по Украине сделано, по-моему, 820 или 830 детских садов. Это либо восстановлено, которые были закрыты, либо новые. Поэтому я думаю, что мы попробуем на будущий год включиться в эту программу. И либо автобус, или садик, но что-то будем думать.